В Біблії є багато різних імен і характеристик для Бога, які його описують. Який чудовий наш Господь. І написано на яєчках цих різні ім'я для Бога. Князь миру, Господь всемогутній, Альфа і Омега, Лев і Ягня. Я ще зробила такі оригамі, щоб тримати яєчка. Такі підставочки гарні. Це пані Тетяна мене навчила. Я тільки зробила із сопкішого паперу і менші. Просто використала півлисточка.